є влада сьогоднішня, нам постійно приймає якісь нові закони, нові постанови, які знищують спрощену систему оподаткування. Ці закони вони вбивають малий бізнес. Я от сама по своїй освіті бухгалтер, я розумію, що я як підприємець, я не буду мати час вести повністю от, з дотриманням всіх нових цих вимог, правил, які вони постійно вводять. Я не зможу, просто фізично. По новим законам ми повинні вносити всі свої товари, які у нас є на залишку, з кодами, я не знаю, там цей касовий апарат, згідно відповідних документів накладних. Ці всі товари, які були придбані за попередні періоди, за попередні роки, там 10-20 років, хто в бізнесі. В кожної людини є на залишках дуже багато таких товарів і документації такої практично ніде ніхто не видавав. Тобто, якщо в тебе нема первинної документації на цей товар, то вони в подвійному розмірі мають право виписати штраф. В подвійному розмірі від суми залишків товарів. Тобто, це дуже великі суми. Що ми не є, як раніше, те влада. Казала кровосісі, ми самі на себе заробляємо. Ми хочемо просто вижити. У нас не є можливості попасти в державні управління, щоб отримати по півмільйона, по 200, по 300, по 400 тисяч бюджетних коштів. Саме слово спрощена система, вона вже має на меті, щоб підприємцям було проще і легше працювати. Нас, підприємців, ніхто нам не допомагав, держава нам не надавала якихось пільгових кредитів, не надавала робочі місця. Звичайно, підприємці, які самі на себе заробляють, не можуть собі дозволити такої розкоші додатково ще взяти навантаження бухгалтера. І якщо буде цей закон введений в дію, то багато підприємців не зможуть це навантаження винести і їм прийдеться закрити. А як закриються, підуть шукати кращої долі за кордоном. Тому що там, хоча і далі від сім'ї, далі від дітей, від дружин, від батьків, від родини, але можна буде легше це заробити. А якщо не буде в нас підприємців, а підприємці що? Це є сплата налогів, які поступають в міський бюджет. Зібралися для того, щоб в рамках акції, всеукраїнської акції, проти прийняття, проти підписання президентом законів 128-9 і 129-9, проти зараз введення розрахункових касових апаратів. Так, на нашу думку, це на сьогоднішній день призведе до того, що малі підприємці, ФОПи, закриються і не будуть мати можливості працювати. Ми за те, щоб працювати в легальному полі, за те, щоб в державі працював легальний бізнес, але ці речі, ці закони треба робити послідовно. Того ми вимагаємо від президента України відмінити ці закони, прийняті, підписані ним законопроекти. І далі, поспілкувавшися з усіма підприємцями України, прийняті відповідні рішення для того, щоб їм було легше працювати в нашій державі. У Києві буде всеукраїнська акція 19 числа, де ми будемо вже з цілою представники з усіх міст України будуть пропонувати президенту почути їх і змінити підписані ним закони.